Коли я сплю, я бачу все. Це аж ніяк не все. Усім салют, друзі! З вами Кіномозок, і сьогодні в огляді нова частина історії про планету Мавп. За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу і за деякі його недоліки. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. У жовтні 2016 року режисер фільмів «Світанок планети Мавп» та «Війна за планету Мавп» Мет Рівз заявив, що у нього є ідеї для четвертого фільму в серії. У квітні 2019-го, після придбання компанії 20th Century Fox, компанія Disney оголосила про розробку нових фільмів у серії «Планета Мавп». У серпні було підтверджено, що дія усіх майбутніх частин відбуватимуться у тому ж Всесвіті, який вперше був представлений у фільмі «Повстання планети Мавп» 2011 року. У грудні було оголошено, що сценаристом і режисером фільму стане Уес Болл, який раніше працював з Рівзом над фільмом «Мишина Варта». У лютому 2020 року Болл підтвердив, що фільм не буде перезавантаженням, а натомість оповідатиме про спадщину Цезаря. Однак, замість прямого продовження війни за планету Мавп, було заявлено, що фільм буде більше схожий на продовження саме двох попередніх фільмів. Основні зйомки почалися у жовтні 2022 року на студії Disney Studios Australia у Сіднеї під робочою назвою «Заборонена зона». Уес Болл розповів, що під час створення стрічки були застосовані натурні зйомки та використання повного CG. Далі він порівнював CG-ефекти нового царства з аватаром Джеймса Кемерона. Зокрема, під час роботи над сценою полювання на людей вздовж ріки команда використовувала методику фільму «Аватар. Шлях води». Це було замовлено необхідністю надати CG-моделям мавп, створеним за допомогою захоплення руху, реалістичного вигляду при взаємодії з водою. Після смерті Цезаря минає кілька сотень років, і світ остаточно перетворюється на планету Мавп, які з кожним новим поколінням стають все розумніші, а люди, що залишилися, навпаки, дичавіють. Героєм нової історії стає Ноа, молодий шимпанзе, який намагається відшукати своє місце у цьому світі. Після нападу ворожого клану Мавп, доля зводить Ноа з орангутангом Ракою, який живе за заповітами Цезаря і намагається навчити ним інших, а також з дівчиною Мей, яка виявляється набагато розумнішою, ніж решта людей. Зокрема, вона зберегла здатність говорити. I have a name. Мей. Вирушивши у небезпечну подорож разом з новими друзями, Ноа розуміє, що історія приховує безліч таємниць, про які невідомо навіть наймудрішим мавпам. Старішини, не все нам розповіли про цей світ. Найголовніше, що треба сказати про сюжет, це те, що розвивається він неквапливо, через що деяким глядачам може здатися розтягнутим. Тут я частково погоджуся, бо екшена картині справді дещо бракує. Але від цього історія вона не стає нудною, бо до фінальних титрів зберігається інтрига навколо персонажа Мей. А саме, хто вона така, звідки і найголовніше, чому ж вона настільки розумна? Адже якщо порівняти її з людьми, яких мавпи заганяють наче скот, вона просто справжній Ейнштейн. І читати вміє, і знає, що таке телескоп, і в людських технологіях розбирається. Але найцікавіше – це те, що коли в кінці фільму ми отримуємо відповіді на ці запитання, відразу ж постає нове, а саме, що ж буде далі. Бо, судячи з усього, люди все ще не збираються віддавати планету мавпам.
Але про це нам вже розповість наступний фільм. І потенційно не один, адже планується ціла нова трилогія, яка приведе історію до логічного завершення, яким може стати знищення усієї Землі, якщо спиратися на оригінальну серію фільмів. Хоча, на відміну від них, історія у перезапуску не зав'язана на часовій петлі, і тут вона рухається лінійно. Словом, про це ми вже дізнаємося з виходом нового продовження. Роль Ноа виконує Оуен Тіг, відомий за фільмами «Воно», «Я тебе бачу», а також серіалом «Протистояння». Кевін Дюрант виконує роль Проксимуса Цезаря, жорстокого правителя мавп. Ну а головна людська роль дісталася зірці Відьмака Фреї Аллан. Також з невеликою ролью до фільму завітав Вільям Мейсі. Це ще один з ключових елементів фільму, оскільки майже всі персонажі тут представлені за допомогою неї. Якщо коротко, то в цьому плані нова картина не відстає від своїх попередниць, і все, що глядачі побачать на екрані, воно виглядає дуже якісно і деталізовано. Плюс додайте до цього оточення мавп, яке тут кардинально відрізняється від усього, що було раніше, і про яке поговоримо далі. Це ще один плюс даної картини, адже світ, який колись належав людям, тут перетворився на квітучі зелені джунглі, зайвий раз натякаючи на те, що без людей планеті все ж таки набагато краще. Особисто мені оточення мавп у новому фільмі неабияк нагадує ігри серії Horizon, події яких також відбуваються у далекому постапокаліптичному майбутньому, а історія Ноа, вона дещо схожа на історію Елої, яка також дізнається таємниці давно забутих часів і розуміє, що світ навколо набагато складніший, ніж здається. До речі, тисячі вподобайки усіх, хто чекає на серіал за мотивами гри. Як і в попередніх фільмах, тут є відсилання до оригінальної серії. Зокрема, сцена полювання на людей нагадує аналогічно з фільму 68-го року. Ну і як я вже казав, те, що ми бачимо у самому кінці, теж може бути відсиланням тільки вже до другого фільму, де люди ховалися під землею біля ядерної бомби, яка згодом вибухнула і через яку зникло життя на усій землі. До речі, цікавий факт, що серія має таку, собі скажемо, тенденцію, оскільки кожен фільм ставав комерційно успішним, але різною мірою. Так, наприклад, перший при бюджеті в 90 мільйонів доларів зібрав у прокаті 481. Другий став найбільш успішним в серії, зібравши 710 мільйонів при бюджеті вже у 150. Ну а третій, він, так би мовити, опустився на одну сходинку з першим, зібравши при тих же 150 мільйонах 490. Однак, враховуючи той факт, що нова частина серії вже встигла зібрати в прокаті 129 мільйонів, і це тільки за перший вікенд, то вона цілком може повторити успіх другого фільму, якщо, звісно, їй не завадять найближчі прем'єри. Отже, підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це історія, інтрига, що зберігається протягом усього фільму, графіка та атмосфера. Тоді як мінус – це все ж таки брак екшену. Таким чином, від мене фільм отримує 8 з 10. Ну а ви, друзі, вже встигли побачити новий фільм про планету мавп? Тисяйте вподобайки, якщо це так, і якщо вам сподобався мій огляд, дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.